минулий тиждень видався багатим на повідомлення про небезпечні знахідки та заміновані будинки в Чернівцях. Підозрілі коробки знаходили в районі вулиці Гагаріна, Наполітаєва. Надходили повідомлення про замінування залізничного вокзалу, будинку на вулиці Ватутіна біля обласної адміністрації. Останній виклик був цієї неділі на вулиці Івана Франка біля Соборної площі. У всіх випадках на місце події виїжджали всі служби. До цієї роботи залучаються всі підрозділи оперативних служб, це і правоохоронні органи, і крім цього залучаються також і пожежно-рятувальні підрозділи, швидка медична допомога, служба газу, ну всі оперативні служби, які є в нашому місті. Територію огороджували, людей евакуйовували і все ретельно перевіряли. Всі випадки, які в нас останнім часом траплялись, на щастя, це не підтвердило, що вони є небезпечні, ці предмети. Але оперативники готові до всього. Зважаючи на неспокійну ситуацію в Україні, в Чернівецькій області оголосили режим підвищеної готовності та оперативного реагування на надзвичайні ситуації і створили мобільну групу реагування. Це 22 різноманітні одиниці техніки, готові до роботи цілодобово. Це інженерна техніка та засоби радіаційно-хімічно-біологічної розвідки, управління Державної служби надзвичайної ситуації в Чернівецькій області, аварійні бригади, газової служби, служби енергопостачання, служби тепломережі та інших відомств. Допомагають у роботі оперативникам городяни, які стали пильнішими і уважнішими, відколи на сході України неспокійно. І це добре, бо краще зайвий раз пересвідчитися, що все гаразд, ніж наражати небезпеку людей, кажуть надзвичайники. Але в той же час констатують, є багато жартівників, які не лише лякають чернівчан, але займають час у всіх служб. Це ускладнює роботу всім оперативним службам, тому що туди ж виїжджають всі, цей же час може статися і пожежа, і будь-що. І службам, відповідно, потрібно вже буде з цього місця зриватися і їхати кудись в інше місце. Нагадаємо, за неправдиве повідомлення про замінування жартівнику грозить позбавлення волі до 8 років. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час.